Село Пальчинці на Google-картах розташоване у Волочиській тергромаді за 22 кілометри від міста та за 86 кілометрів від обласного центру. Дороги на карті немає, лише напрямок руху. Зараз ми знаходимося за 2,5 кілометри від найближчого населеного пункту села Авратин. Позаду нас село Пальчинці Хмельницької області, в якому немає жодного мешканця. Польовою дорогою до села, яке видніється з дороги, автомобілем в осінню пору року не проїхати, сказав нам водій, з яким ми поїхали на пошуки села. Решта шляхів від найближчого Авратина переорані. В Авратині ми знайшли жінку, яка народилась та 40 років прожила в Пальчинцях. Це Галина Петлюк, 1945 року народження. Жінка згадує, село було невелике, всього одна вулиця. Таке було село, що був колгосп. Там була ферма, була школа, була маленька школа, але була. Були такі люди: Чернявські, Максимки, потім Остапові, тоді садовнички, тоді ми. Там мало, як я вже жила, от що вибиралася. Родина Чернявських, за її спогадами, останніми доживали віку в Пальчинцях. Представник родини помер близько 5 років тому. Сама жінка купила хату в Авратині 40 років тому, говорить, працювала тоді в місцевому колгоспі. На роботу далеко от в колгосп ходити. А тут дитина моя вже ходила до школи, вже кінчав школу, в армії провожати, то там вже людей не було. В Пальчинцях, згадує Галина Петлюк, не було навіть кладовища. Літніх людей привозили ховати в сусідні села Авратин, Щаснівку та одноіменні Пальчинці в Тернопільській області, які місцеві жителі називають гуцульськими. Ми туди ходили все рівня в магазини. Зараз, каже, дороги до села нема. Син мій от їздив, бо там заросло все, то дерево палити їздив, от, навіть позавчора він там був. Каже, Боже, мамо, ти якби бачила, нема ні дороги вже тої, де була, ну, вулиця і дорога широка така була. Каже, нема, все позаростало. Голова Волочиської громади Костянтин Черниченко телефоном розповів Суспільному, на час приєднання Пальчинців до громади остання жителька виписалась із села у 2015 році. Зараз площа населеного пункту становить 14 гектарів. Аналізуючи ситуацію відсутності жителів в населеному пункті, звичайно, будемо звертатися до ради міської стосовно оптимізації даного населеного пункту і доцільності його перебування в словниках і, мовно кажучи, адресах і реєстрі населених пунктів. Виконавчий директор Асоціації об'єднаних територіальних громад у Хмельницькій області Сергій Яцковський говорить, місцева влада, провівши інвентаризацію населеного пункту, має розробити стратегічний план його розвитку. Встановити, які з них мають власників, бо подекуди ситуація в таких селах, що будівлі не мають власників. По-друге, як на мене, потрібно завершити цю процедуру або знайти власника, або оформити, що власником цих будівель є сільська, селищна, міська рада. Чи це може бути літній табір, чи це місце для якогось об'єкта інфраструктурного, який не може знаходитись, наприклад, в місті. Сергій Яцковський додає, зменшення сільських населених пунктів та збільшення чисельності міст пов'язане із наявністю робочих місць та оплатою праці громадянам. Діана Колесник, Віктор Кривий, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.